Поле протистояння. Центральна площа Костянтинівки. Зранку тут почали встановлювати надувні батути для дитячих забав. Але згодом з'явились прихильники опозиційної платформи «За життя», розповідає пані Олена. Коли сьогодні ми приїхали встановлювати батути, з'явилися сині палатки, з'явилися агресивно настроєні люди, которые угрожают нам порезать наши батуты в тот момент, когда дети будут кататься. Потому что у них здесь сегодня встреча с одним из кандидатов. Конечно, это несправедливо, потому что наша организация вне политики. Мы это делаем исключительно для детей города. И поэтому мы не понимаем, почему именно на это время один из кандидатов устанавливает здесь свои палатки и собирает людей. Отримати коментар на місці від організаторів мітингу нереально. Вони не прийшли. Замість них з активістами сперечаються прихильники поліцили. Парк ювілейний пустує, шикарне пространство. А чого ви свого кандидата в парк ювілейний не відправили? Послухати політиків може і треба, але безкоштовний дитячий майданчик з атракціонами важливіше за обіцянки кандидатів у нардепи, вважає пані Світлана. Ну, я думаю, площадку. У нас зараз в нашій житті, мабуть, дітям хочеться зробити приємне, тому що життя тяжка. Активісти, що організували дитяче свято, показують усі дозвільні документи від міської ради на розгортання цього дитячого містечка. Звернулися і в поліцію. Аби захистити дітей від посягань кандидатів у нардепи, довелося залучити з Краматорська роту спеціального призначення ТОР. Було повідомлення в поліції про те, що встановлені намети в неустановлених містах. Зараз ми проводимо перевірку по даному факту на даному місці. Работа следственно-оперативная группа. Патрульная полиция, так как и сотрудники Константиновского отделения полиции, присутствуют для обеспечения охраны общественного порядка. Нарушений не было? Полиция политически нейтральна. Наша задача не допустить никаких нарушений общественного порядка, конфликтных ситуаций. Дитячий майданчик з великими надувними батутами та іншими атракціонами запрацював, хоч і запізненням. А намети політичної сили перенесли в інше місце. Олександр Котельников, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».